Головна тема дня – розстріл автівки найближчого друга та радника президента Зеленського Сергія Шефіра. Хто стріляв, яку мету ставили нападники та що Зеленський готує у відповідь. Все це по гарячих слідах розбирали секретні матеріали. Я Євген Плінський, ми починаємо. Близько 10-ї ранку під Києвом невідомі обстріляли автомобіль першого помічника президента України Сергія Шефіра. Не розумію причин. Розумію, що їхали, вдруг роздались вистріли. За даними правоохоронців, з автоматної черги в авто випустили близько 18 куль. Три з них потрапили у водія. Шефір не постраждав. Повідомляється, що водій після трьох кулевих поранень зміг доїхати до парковки, де викликали швидку та поліцію. Зараз водій у реанімації в одній зі столичних лікарень. Шумер прооперованого водія, його життя дійсно нічого не загрожує. І зазначу, що він ще до того, як поїхати в лікарню, встиг вказати слідчим на місце, звідки конкретно здійснювались постріли. На місці події працюють правоохоронці. Туди ж приїхала генпрокурор України Ірина Венедіктова. Розпочато провадження з попередньою кваліфікацією замах на вбивство двох і більше осіб. Авто обстріляли на виїзді з села Лісники, ймовірно, з лісосмуги. Сергій Шефір їхав на роботу. На момент нападу перший помічник президента був без охорони. Враховуючи те, що він багато випадків їздить сам, то і просто через скло не бачити. Можливо, просто його сплутали з водієм, да, а можливо, просто не попали. В офісі президента замах прокоментували. Цей відкритий, навмисний і вкрай жорстокий напад не можна кваліфікувати інакше, ніж спробу демонстративного вбивства ключового члена команди. В команді президента розглядають три версії замаху на Сергія Шефіра. Перша – це привіт від контрабандистів і кримінальних авторитетів, проти яких веде боротьбу влада. Покушення було завершено з цілею запугування вищого ешелона влади. Но треба розуміти, що президент Володимир Олександрович у нас дуже волевой чоловік, стержневой, його не запугаєш. Друга версія – російський слід у відповідь на жорстку антиросійську риторику. К сожалению, в наше время на Украине, что бы ни произошло, никто из действующих политиков не в состоянии исключить российского следа. Это, конечно, не имеет ничего общего с реальным положением дел. Это скорее признаки такого излишне экзальтированного эмоционального состояния. І третя версія – відповідь олігархів через боротьбу з їхнім політичним впливом. Про замах на Сергія Шефіра оперативно доповіли Володимиру Зеленському, який зараз з візитом у США. Передавати мені привіт пострілами з лісу автомобіль мого друга – це слабкість. А ось відповідь буде сильною. На сьогодні у президента запланований виступ на Генеральній асамблеї ООН, після чого він відразу повертається до Києва. На міцність нашої команди це не впливає. На той курс, який я обрав зі своєю командою, до змін, до детінізації нашої економіки, до боротьби з криміналітетом, великими впливовими фінансовими групами, це ніяк не впливає. Сергій Шефір працює з Зеленським ще з 1995 року. Він є співзасновником студії «95 квартал», автором ідеї та продюсером серіалу «Слуга народу». Також він є близьким другом і одним із найбільш наближених соратників президента. Ну а далі про ще одну стрілянину. Наші журналісти зібрали неймовірні подробиці про стрілка в Пермському університеті. Виявляється, гроші на зброю хлопцю, який вбив 6 студентів, дали батьки. Батьки пермського стрілка Тимура Бекмансурова, який декілька днів тому застрелив 6 людей, самі дали сину 38 тисяч рублів на зброю ще влітку. Куди ти стріляє, то чувака застрілили? Про це журналістам розказав сусід родини. Своє ім'я чоловік попросив не розголошувати. Кілька батьківських стволів в цій квартирі досі зберігаються. Тимур з них і навчився стріляти. За словами сусіда, Тимур з дитинства був знайомим зі зброєю. З однолітками не спілкувався. Винятком став тільки однокласник Володя. Вони з однокласником Володою їздили літом на полігон обстрілювати його. Батько 18-річного Тимура воював на боці проросійських терористів на українському Донбасі.
Зараз служить за контрактом у Самарі, де його вже допитують. І з сином бачився раз на рік. Мені казав сказання, бо я сам в шокі до сих пор відкритій не був сліз. Що вона таке взагалі зробила? Тільки 7 днів я вчався вдома за цим комп'ютером. Я кажу, чому ти гуляти не хочеш? Я не хочу гуляти, от я сиджу за комп'ютером. Ліцензію на зброю перський стрілок отримав влітку. Закройте кабінет! Стріляє, та жив пермський стрілок із мамою. На допиті жінка сказала, що в неї була золота дитина, яка не палила та не вживала спиртного. До Пермі родина переїхала декілька років тому із Татарстану. Цього року юнак після школи вступив до університету. Я запримітив цей ВНЗ ще за часів, коли ходив сюди на курси у 9 класі. Мені сподобалося. Велика кількість корпусів і, відповідно, студентів. Є де розгулятися. Та й сама локація виглядає непогано. Набагато краще, ніж гнилі хрущовки навколо. Не найгірше місце, щоб померти. У школі молодик неодноразово погрожував вчителям та учням вбити їх. Рассказывал учителям ненормальные вещи, наподобие за там, когда ему что-то неудовлетворительное поставили для него, он мог сказать то, что вот, я когда-нибудь вернусь, отомщу вам всем, приду с оружием. Розслідування злочину продовжується. Із постраждалими працюють лікарі та психологи. Тяжко поранений юний вбивця зараз у лікарні у важкому стані. Нагадаємо, його поранили під час затримання. Головна проблема іноземців в столиці – це відсутність зрозумілої навігації. Де громадський транспорт? Куди він їде? Та як, окрім коштовного таксі, дістатись з центру міста з аеропорту? За подоланням цієї проблеми взявся Віталій Кличко. Всіх врятує міський довідник. Але, на жаль, вийшло з ним, як вже вийшло. Не працювали і не запрацюють. Міські довідники, ви точно хоча б раз бачили їх на зупинках, але жодного разу не використовували. Ще нещодавно у КМДА вихвалялися новим проектом, який спростить шлях туриста в Києві. Їх розміщували у точках найбільшого пасажиропотоку. Це вже не перший, скажімо, проект, який реалізовується в цьому плані. Це те, що я бачу. Це вже другий варіант. І фактично це схоже на просто на освоєння бюджетних коштів. Він мав допомогти гостям столиці орієнтуватися в місті. Крім того, для іноземців мала би існувати англомовна версія інформації про транспортні зв'язки та туристичні меки. А з нещодавнім напливом туристів із Ближнього Сходу вони були потрібні як ніколи. Раніше ці довідники хоч якось працювали, однак не зовсім за призначенням. Одразу після встановлення на одному із таких довідників, що на площі Перемоги, транслювали відео інтимного характеру. Та чи працюють ці довідники зараз? Ось та сама площа Перемоги. Тут тепер немає контенту з полуничкою, як зрештою і всього іншого. Довідник не працює. Їдемо далі. Південний вокзал, друга спроба, і тут невдача. Не працює, як урисуватися. Випробовуємо удачу втретє, але тут довіднику знайшли інше застосування. От якраз один із яскравих прикладів роботи вандалів, образно кажучи, центральна частина міста, бульвар Шевченка. Виникає питання, навіщо вони взагалі розміщувалися, якщо вони не працюють, вони повинні бути відремонтовані, повинні працювати або демонтовані, або передані, скажімо, якісь приватні структури, яка їх відремонтує. А коштувало бюджету таке нововведення немалі гроші. Сума десь 15 мільйонів гривень на встановлення таких довідників. Проте, якщо їх все-таки захочуть відремонтувати, киянам доведеться заплатити за це ноу-хау ще раз. Знову це будуть гроші з міського бюджету. Тож чому інфостенди, на які витрачена чимала сума з міського бюджету, не працюють? Ми направили запит до КМДА, однак відповіді так і не дочекались. А поки інформаційні довідники використовують як рекламні стенди. Звісно, не для кого не секрет, що в руках деяких священників церква перестає бути місцем служіння Богу та перетворюється на бізнес. Але те, до чого додумався один львівський батюшка, дивує своєю винахідливістю. Приватизувати церкву та подарувати її своїй доньці. Такого в Україні ще точно не було. Справжня релігійна війна у Львові та скандал, який шокував містян.
Почекайте! Не треба кричати! Віряни вимушені молитися просто небом. Вхід до церкви для них зачинений вже майже 10 місяців. Від дощу та вітру спротили ось таке накриття, де моляться щонеділі та у свято. Рік тому люди випадково під час переходу парафії з Української автокефальної церкви до Православної церкви України дізналися, що священник, по суті, приватизував їх церкву і подарував доньці. Люди кажуть, храм зводили своїми руками та грошима. А у 2009 році, як виявилося, отець Павло Горуйко секретно оформив храм на себе. То всі були в шоці, тому що то ніхто не сподівався, що він таке може зробити, що він незаконно приватизував, підробив підписи наших громадян. Парафіян. Аби люди не могли визнати цей договір недійсним, об'єкт незавершеного будівництва, який є на території храму, заставив у іпотеку своєму зятю за 100 тисяч гривень. Він їздив в Італію і казав, може дайте мені гроші, я щось куплю, може для церкви. А він приїхав, нічого не привіз і грошей не віддавав. Відправляти богослужіння із новим настоятелем у церкві, кажуть люди, забороняє Горуйко. Навіть замінив замки на дверях. Хоча сам Павло Горуйко і далі служить своїм парафіянам всередині храму. Щоправда, кажуть віряни, останні два місяці не помічали тут нікого. Ми стоїмо перед дверима, молимося, не здаємося, кріпимося в кожному дні. Ми розшукали того самого отця Павла Горуйка. Каже, уся історія брехня і наклик на нього. Храм будував за власні кошти ще з двома особами, яким віддав гроші у 2009 році, коли оформляв договір купівлі-продажу. Його парафія, запевняє, налічує майже 300 осіб, і вони правлять тут щонеділі. Бо більше, каже, ця історія – це боротьба за парафію. Бо це є схема, яка відпрацьована вже не на одній парафії, але переважно це на сільських парафіях, де люди не мають жодних документів ні на будівлю, ні на землю, ні на що. Парафіяни храму звернулися до правоохоронців ще у грудні 2020-го. Там відкрили кримінальне провадження за статтею «Шахрайство». Слідчі дії тривають досі. А ще звернулися до суду, щоб їх визнали потерпілою стороною у справі і наклали арешт на майно церкви та землю під нею. Крапку у цій релігійній війні має поставити Феміда. Помилятися можуть всі. І це нормально, адже головне, щоб люди вміли визнавати свої помилки. Проте, коли помиляються підручники для школярів, це вже зовсім інша історія. Про черговий такий скандал далі в сюжеті. Якість шкільних підручників гірше із кожним роком. Новий скандал із шкільними підручниками розгорівся в мережі. Батьки публікують допис, в якому скаржаться на науково необґрунтовані тексти. Підручник каже, що в неандертальців не було духовності, тому вони не первісні люди. У підручнику з історії для учнів 6 класу наведено наступне. Життєдіяльність пітекантропів неандертальці вважають передісторією людства. Початок історії пов'язують з появою людини розумної, латинською мовою Homo sapiens, яка, власне, і була першою справжньою людиною, бо крім вправних рук і досконалої будови, мала мову і тонку душевну організацію. Недарма за Біблією людина стала людиною, коли Бог вдихнув у неї душу. Зв'язуємось із мамою учня, яка помітила суперечність. Мій пост стосувався того, що 17 сторінок тексту, де фактично згадана лише одна теорія теологічна, про космічну взагалі не згадано, про теорію еволюції так написано, наче що це взагалі якась така дуже сумнівна теорія. І виявляється, що це не єдина проблема. За поясненнями звертаємось до самого автора підручника Олександра Бандровського. І він справді визнає, що інформація у підручнику потребує чіткішого пояснення. 94 року мій підручник скоротився на 60%. Я наймова більше хотів власний підручник, але кожен рік, то 6-й чи 8-й видання вже того підручника, кожен рік цей підручник скорочують. Також додає, що такого спрощення вимагають УМОН, наводить конкретний приклад. Мені наступний міністр сказав, що нам такі розумні діти. Запитуємо, про якого саме заступника міністра йде мова. За що питає мене? Ну, наші діти писати про те, що зарплати не виплачують, а одразу треба підніматися на повстання. У нас теж в школі ми 4 місяці вчителям не виплачуємо зарплату. Проте це не єдиний приклад наукової маячні. За одним із підручників з основ здоров'я для 5 класу людина, яка уникає конфліктів, названо тою, яка себе не поважає.
Якщо людина нехтує власними інтересами, за будь-яку ціну намагається уникнути конфліктів, вона демонструє пасивну поведінку. Пасивність характерна передусім для тих, у кого занижена самооцінка, хто не поважає себе і вважає себе гіршим за інших. І усі ці підручники рекомендовані МОН. Мені наступник міністра сказав, що нам такі розумні дії. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 2 плюс 2. З 25 січня відтепер тільки на 2 плюс 2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2 плюс 2.